Доброго дня! Хочу розповісти про ситуацію, яка склалася з нами з 24 лютого минулого року. В Україну прийшла війна і прийшла вона у наш дім. Це позначилось на, здоров на моєму здоров'ю, на здоров'ю моїх дітей, на їхньому психологічному стані, тому що діти. Деякий період перебували у підвалі будинку. Це позначилось на їхньому здоров'ї. Вони потрапили в лікарню. Ми втратили одного із членів родини через цю війну. Моє здоров'я також погіршилося. Я в зв'язку із війною отримала інвалідність. Для до цього підтвердження. Зараз на даний момент я не працюю, тому що у мене зараз є одна маленька дитина, одна. Які одній сім років, а інші два роки я зараз заходжу з декретній відпустці, немає змоги працювати не тільки через декрет, але і через свою хворобу через інвалідність. Потребую фінансової допомоги для того, щоб утримувати власних дітей, а також на власне лікування. Тому що Маю, маю отримувати ліки, які зараз дуже дорогі. Я приймаю суху хімію.